Рівно рік тому головний санітарний лікар України Віктор Ляшко заявив, що коронавірус добрався і до нас. 3 березня 2020 року у чернівчанина, який повернувся з Італії, підтвердили COVID-19. Тоді його терміново госпіталізували, хвороба протікала легко. З часом до вірусу українці почали ставитися простіше, незважаючи на всю небезпеку. Тож, що змінилося за рік коронавірусу в Україні? Дивіться у сюжеті. Сьогодні пройшов рік з того моменту, як у першого українця підтвердили нову тоді хворобу – коронавірус. Він повернувся з дружиною з Італії, де, ймовірніше за все, інфікувався. Тоді його помістили в інфекційне відділення, хвороба пройшла швидко. Ми працюємо в звичайному штатному режимі. По нашому алгоритму ми перебуваємо все ж в тій же самій фазі розвитку епідемії, коли ми говоримо, що в нас реєструються поодинокі випадки завізних випадків коронавірусної інфекції. Проте вже через рік після першого зараження станом на сьогодні коронавірусом перехворіли понад 1 мільйон українців, а померло більше 26 тисяч. Ой, ну тоді якось навіть не вірилось, так було непривично, що до нас добралися з Китаю прямо. Думала так, як місяць, більше ні. Було неочікувано, що так затягнеться. Я ж зміг побачити різницю між тим, як справляється з коронавірусом влада Канади і влада України. Так. Я приїхав сюди, я бачу, що тут всі маски носять так, не на носах. Ну, таке собі, якщо чесно. Практично те ж саме. Маски не зіцепить, більше нічого нового не з'явилося. Перевірку на готовність до коронавірусу українці провалили ще до реєстрації першого випадку. Наприкінці лютого з нами трапилися нові Санжари. У це містечко на Полтавщині евакуювали наших співвітчизників, які опинилися в центрі епідемії в Ухані. Жителі нових Санжар не пропускали автобуси, кидалися камінням через страх заразитися. Агресія, так в Луганську так вас немає агресії, а проти мирного населення вас є агресія. 12 березня минулого року, коли було зафіксовано тільки 3 випадки захворювання, в Україні запровадили жорсткий карантин. Відповідно до рішення Кабміну було закрито усі навчальні заклади та заборонено масові зібрання. Ще через тиждень закрили метро, торгові центри та заклади харчування. Також було зупинено міжнародне сполучення. Українці були змушені дотримуватись маскового режиму та соціальної дистанції. Незважаючи на це, наприкінці березня було зафіксовано уже 645 підтверджених випадків коронавірусу. Тоді була зафіксована і перша смерть. На жаль, перший померлий від COVID-19 – Житомирська область. Майже усю весну в Україні діяв локдаун. Проте у травні, щоб врятувати економіку, уряд запровадив адаптивний карантин. Через це уже в червні МОЗ почав фіксувати перші антирекорди за кількістю нових хворих. Тоді за добу COVID-19 фіксували приблизно у 500 пацієнтів. Лікарні переповнювались хворими, почалися смерті серед медичних працівників. Розпочнемо зі статистики. За минулу добу захворіло 553 особи. З них 30 дітей, а також 75 медпрацівників. У серпні 2020-го країну почали ділити на карантинні зони відповідно до епідеміологічної ситуації в області. Проте це не зупинило появу нових антирекордів. Тоді за добу почало хворіти майже 3 тисячі осіб. Антирекорди продовжувалися аж до листопада, коли за добу ковід фіксували у 10 тисяч українців. Тому Кабмін запровадив карантин вихідного дня. У суботу та неділю працювали тільки аптеки та магазини. Карантин вихідного дня тривав до новорічних свят. І, за словами влади, показав свою ефективність. Ми даємо, я вважаю, це дуже важливо, даємо змогу бізнесу працювати, не втрачати грудень, один з найприбутковіших місяців року, і ми не будемо псувати людям свята, на які всі ви і всі ми, скажу відверто, дуже чекаємо. Після новорічних свят 2021 року в Україні знову ввели жорсткий карантин. Усі масові заходи були заборонені, торгово-розважальні заклади зачинені, а кафе та ресторани працювали тільки на виніс. У супермаркетах можна було купити тільки продукти. Прилавки зі шкарпетками чи посудом були недоступними. У лютому, перед річницею першого випадку коронавірусу в Україні, у нас почали вакцинацію. Щеплення встигли отримати президент України Володимир Зеленський та міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».